Привіт усім, друзі! Хочу вам показати супер теплу, класну подарункову піжамку від бренду Джордж. Чому подарункову? Тому що вона запакована такою класною стрічкою, тому чудово підійде для подарунку у новорічні свята, для прикладу. Маємо плюшову ковтинку та флісові штанці. Дуже м'який, приємний матеріал. Ось така об'ємна аплікація. І довгі комфортні рукавчики з трикотажними манжетками. Ручний круглий вироб голови. Ось так ковтинка виглядає ззаду і всередині також м'ягесенький плюш. Ось такі власні флісові штанці, класний принт пант, ручного завуження рукою, закінчується трикотажними манжетками і мають комфортну поясок. Ось так матеріал всередині, хочу показати вам зблизька. Піжамка дуже-дуже м'ягесенька, дуже тепла та комфортна. Вона дуже класна, повторюю ще раз, класно підійде для подаруночку на Миколая або новорічні свята. Можна придбати на нашому сайті love.mami.ua. А ми хочемо побажати вдалого шопінгу разом з